вже добігає 7:30, а це означає, що варто дізнатися новини, які відбулися у нашому місті. У студії вже є Анастасія Бахор. Настя, запитання до тебе. Скажи мені, будь ласка, ким ти мріяла стати в дитинстві? Вітаю, колеги. Ну, в дитинстві під впливом всім відомої книжки я просто хотіла мати чарівну паличку і робити навколо добро. А зараз ми переходимо до новин. Вітаю на годиннику 7:30 ранку, і ми розпочинаємо інформаційний день середи, 5 грудня. У студії працює Анастасія Бахор. У Львові цього тижня почне працювати мобільна наукова лабораторія для вивчення фізики у школах. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Заняття проводитимуть у міських школах почергово. Перші експонати лабораторії у четвер 6 грудня протестують учні ліцею «Просвіта», що на вулиці Просвіти 2. Сучасна лабораторія складається з 10 експонатів, кожен з яких розкриває певне фізичне явище. Коштувала така навчальна лабораторія 2 мільйони гривень. За словами Галини Слічної, директора міського департаменту гуманітарної політики, також мерія планує закупити для шкіл мобільні лабораторії для вивчення хімії і мистецтва. А з нового року кожна школа Львова матиме охоронця. Гроші на це передбачили у міському бюджеті на 2019 рік. Цю посаду додадуть до штатного розпису шкіл у кількості 1,5 ставки. Керівники шкіл самі зможуть обирати, наймати одну людину чи двох. Як зараз охороняють школи у місті, дивіться далі у сюжеті. Це приміщення 27-ї школи на вулиці Свінціцького. Навчається тут 420 дітей. Пост охорони в школі відразу біля входу. За охоронця тут працівниця комунального підприємства «Муніципальна варта» Валентина Балан. На цій посаді жінка працює більше місяця. Дивимося за дітьми, щоб був порядок, і не бігали на перерві на вулицю, бо тут якраз такий рух транспортний. Батьків знаю вже в обличчя. Ну, сам це вони перші і другі класи забирають в основному, а вже третій, четвертий, то є списки, або батьки забирають, або вони самостійно йдуть. Оскільки були скорочені сторожі, три посади сторожа, то одна з наших працівників, колишній сторож школи, перейшла на роботу в муніципальну варту і тепер працює нашим охоронцем. Коли встановлено відеонагляд, відеоспостереження, школа передається на пульт охорони, то посади сторожів нічних скасовані. І ось це перед тим, як ставити на сигналізацію, тих кілька годин проміжку часу, воно було, школа була, так би мовити, відчинена. І ми по черзі чергували на вході, аби хтось сторонній в другу половину дня не прийшов. А це ліцей номер 28. За охорону тут платять батьки. Ну, обов'язки входить охороняти вхід і вихід чужих людей, всяких батьків я знаю в очі, так всіх дітей я теж знаю. А двері на радіопульті. Якщо потрібно, то знімається пульт, але в основному вони на радіопульті. Працюю я з 8 до 2, бо у нас дві зміни. Ініціативна група батьків заключила угоду з денним охоронцем. Охоронець підписав контракт. Таких трьохстороння угода була між охоронцем, батьками і школою, теперішнім ліцеєм. Номер 28. І батьки перераховували постійно гроші на картку нашого, не нашого працівника, а денного охоронця. У мене навчаються дві моїх донечки. Одна в 4 класі, одна в 1. Охороною ми тут дуже задоволені. Не всі привітні. Двері тут у нас закриваються, відкриваються на пульт. Все працює, як має бути. Діти без відома охорони не вийдуть. Втікти зі школи також не втечуть старшокласники. Із 1 січня 2019 року охорону в усіх школах міста оплачуватимуть з міського бюджету. Такі рішення прийняли на засіданні виконкому, розповідає начальниця міського управління освіти Зоряна Довганик. До 2018 року забезпечення охорони відбувалося тільки виключно за кошти батьківської громади. Тому було прийнято рішення передбачити кошти в міському бюджеті для того, аби забезпечити заробітну плату охоронникам і ввести до штатного розпису додаткову штатну одиницю. Передбачається, що кожна школа отримає денного охоронця на 12 годин. Це і 1,5 ставки у штатному розписі.
На оплату праці охоронців у міському бюджеті передбачили 13 мільйонів гривень на рік. Олена Данило, Володимир Стадник, ЮА Львів. Домівка врятованих тварин просить львів'ян допомогти забезпечити своїх підопічних кормом на 3 зимові місяці. Перелік необхідних продуктів оприлюднив зоолог Орест Залипський на своїй сторінці у Фейсбук. Домівка врятованих тварин розташована у парку Знесіння, де зараз мешкають 70 тварин, яких врятували зоологи. Львів'ян просять приносити фрукти, овочі, корм та крупи. Продукти можна віддати волонтерам, які працюють на території. Сьогодні, 5 грудня, у Львівському театрі опери та балету відбудеться концерт з нагоди 20-річчя внесення Львова до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. У програмі арії з опери Моцарта, Верді, Пучіні, Офенбаха та композиції Михайла Скорика. Виступатимуть українські солісти, хорова капела «Дударик» та оркестр «Інсо Львів» під керівництвом Оксани Линів. І наостанок про погоду. Сьогодні у Львові та області синоптики прогнозують хмарну погоду. Температура повітря в день підніметься до 4 градусів тепла. Місцями дощ та мокрий сніг. На дорогах збережеться ожеледиця, тож водіїв просять дотримуватись правил безпеки дорожнього руху. І це всі новини на цю годину. Зустрінемось вже о 8:00. Не перемикайте. Далі в ефірі «Добрий ранок» і там ще багато цікавого.